Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, хотів би, щоб ми з вами сьогодні обговорили дві надзвичайно важливі проблеми, насправді, які влада називає реформами. Це пенсійна реформа і земельна реформа. Чи треба в Україні пенсійні і земельні реформи? Безумовно, треба. Тому що коли мільйони українців по 20, по 30, по 40 років працюють, потім отримують копійчані пенсії, то це не пенсії, а це жебрацтво, в результаті якого люди не можуть купити елементарно таблетки в аптеці. Чи треба в Україні земельна реформа? Безумовно, треба. Тому що коли селяни є власниками своїх наділів, отримують за ці наділи копійчану орендну плату, а олігархи десятками мільйонів тонн зернових вивозять за кордон і заробляють на цьому мільярди. Це теж категорично ті речі, які не влаштовують нашу команду. Але що пропонує влада? Що пропонує уряд? Сьогодні прем'єр-міністр Гройсман презентував перед нами так звану пенсійну реформу. Мета цієї пенсійної реформи від влади одна – зробити, щоб якомога менше українців отримало пенсію. Сьогодні в Україні 12 мільйонів пенсіонерів. Якщо прийняти ту так звану пенсійну реформу, яку пропонує нинішня влада, залишиться 5 мільйонів людей, які мають право на отримання пенсії за мінімальним страховим трудовим стажем. А всі інші будуть отримувати так звану соціальну допомогу, як у Грузії – $8 на місяць соціальна допомога. От бери і живи на ту соціальну допомогу. Чому ми так стверджуємо? Тому що подивіться ті драконівські пропозиції, які дає уряд. Вони хочуть сьогодні для того, щоб отримати мінімальну пенсію за трудовим стажем, треба 15 років стажу і в 60 років можеш виходити на пенсію. Сьогодні уряд пропонує 35 років трудового стажу. І прем'єр наводить приклад людини, яка народилась в 58-му році і яка буде виходити на пенсію. Да, в 58-му році, коли народився, можливо, є трудовий стаж, бо при радянській владі всі працювали. За тунеядство тоді навіть тюрму сажали. А якщо ми візьмемо людей 78-го року народження, 88-го, 98-го. Якщо ми візьмемо людей, які пройшли 90-ті і 2000-ні роки, коли мільйони підприємств зупинили свою роботу, коли мільйони українців на базарах, на вокзалах, на будівництвах працювали без оформлення трудової, в них немає необхідного стажу. Я питаю, де взяти їм пенсію? У них не буде пенсії, відповідно до того законопроекту, який пропонує уряд. Уряду так званій пенсійній реформі забирає право пільгового виходу на пенсію вчителям, лікарям, соціальним працівникам. Натомість залишають прокурорам і суддям спецпорядок нарахування пенсій. Німецький залізний канцлер Отто фон Бісмарк казав, хто не хоче фінансувати школи, буде фінансувати тюрми. Схоже на те, що влада хоче фінансувати тільки прокурорів і суддів, замість того, щоб фінансувати вчителів, лікарів, бібліотекарів, працівників культурної сфери і простих роботяг. А якщо не фінансуєте, то хоча б не забирайте те, що є. Тому що коли люди тяжко працюють, то вони повинні отримувати нормальну пенсію. В альтернативу тому, що пропонує уряд, Радикальна партія пропонує абсолютно інший підхід до підвищення пенсії. На наше тверде переконання, мета пенсійної реформи має бути одна – це підвищення пенсії, щоб людина, яка важко все життя працює, знала, що вона отримає нормальну пенсію, яка дасть можливість їй жити, а не жебракувати і не збирати по мусорках пляшки, щоб продати їх в стеклотару і заробити 3 копійки, щоб заплатити за комуналку. А що уряд не пропонує піднімати? Зарплат. Це ми пропонуємо, тому що 3200 мінімальна зарплата – це так само недостатньо. Тому ми зареєстрували законопроект, щоб мінімальна зарплата була б хоча б 5 тисяч гривень на місяць. І єдина можливість підняти пенсії – це піднімати зарплати, це створювати робочі місця. Тому що коли нам влада каже, треба 35 років страхового стажу на отримання пенсії, треба в 65 років пенсійний вік, бо насправді піднімають пенсійний вік, обманюють українців, коли кажуть, що не піднімають пенсійний вік. Коли вони скасовують пільгову пенсію для вчителів, для лікарів, то пенсії від цього не добавиться, тому що влада не дає відповіді на ключове питання. Яка пенсія буде в людини, яка 35 років відпрацює? Чи гарантують вони, що ця пенсія дасть можливість достойно жити? Ні. Тому що єдина можливість отримувати нормальну пенсію – це мати велику легальну зарплату. А коли мінімальна зарплата платиться легально, а все інше платиться в конверті, коли
коли людина працює без оформлення трудової, в неї не буде стажу для нормальної пенсії. Тому я звертаюся до президента Порошенка, до прем'єра Гройсмана, до компрадорської парламентської коаліції, якої немає в цьому залі. Не треба дурити українців, ми вже втомилися від вашої брехні. Нам треба реальна пенсійна реформа, в результаті якої майбутні пенсіонери, он на балконі молодь сидить, завтрашні пенсіонери, я хочу, щоб вони отримували достойну пенсію, коли достойно працюватимуть. І друге питання, до якого я хотів би привернути увагу українців, це питання землі. Одвічне, споконвічне питання. Влада на виконання таємного меморандуму з Міжнародним валютним фондом хоче продати землю і підняти пенсійний вік. Радикальна партія вимагає, що треба продавати не землю, а треба продавати продукцію, вирощену на цій землі. Саме тому ми зареєстрували зміни до Конституції, де пропонуємо передбачити на рівні Конституції, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Бо коли влада запровадить так званий ринок земель, чому ми проти нього? З однієї причини. Тому що цю землю не куплять селяни. Тому що в них немає грошей купити цю землю. А господарем на українській землі повинен бути український фермер, а не латифундії транснаціональні корпорації. На тому і стоїмо. Дякую. Запрошую до слова народного депутата Ігоря Шурму.